7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського військового поранено на сході країни минулої доби. Зафіксовано 9 обстрілів, в тому числі з заборонених видів озброєння. Російські найманці застосовували артилерію, міномети, гранатомети різних систем, великокаліберні кулемети і стрілецьку зброю. Українські бійці вели вогонь у відповідь. У Генштабі спростували інформацію, буцімто українським армійцям наказано не відповідати вогнем на ворожі провокації. Очільник Генштабу Руслан Хомчак назвав це частиною інформаційної війни. Про ворожі обстріли, які змушують давати відсіч, розкаже Геннадій Вівденко. На вогонь ворожого кулемета аналогічна відповідь. Саме такий найефективніший метод використовують українські воїни. Це називають придушенням активності противника. Відповіли на агресію ворога. Як-то так. Та бувають, прострілюють. Отак. Тишина. За тиждень наші бійці у відповідь на агресивні обстріли російських найманців завдали ряд точкових вогневих ударів по бліндажах окупанта. Українським військовим вдалося надійно стабілізувати ситуацію на ділянці оборони селищ Опитне Піски. Кажуть, що впоралися з роботою з профілактики дій російсько-окупаційних військ. Тут наші солдати майже повністю вгамували прагнення бойовиків до провокацій. Об'єднані сили тепер ведуть спостереження за ворогом. Держимо тишину, якщо опасно, то відкриваємо вогонь. Пару разів стріляли вони, ну а так особо нічого. Дня два вже не стріляють. А так все спокійно. Та ні, так нічого не робимо, просто наблюдаємо. І все. Бійці у цих окопах сподіваються, що ворог і надалі утримуватиметься від атак. Відповідні аргументи для стримування напоготові. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер із Донецької області. Модернізовані ракети реактивної системи «Вільха» випробували на півдні Одещини. Це цілком українська розробка. Боєприпас має вищу точність і тепер простіше коригувати траєкторію польоту, запевняють військові. Міністр оборони Степан Полторак повідомив, що найближчим часом озброєння надійде до Збройних сил. У Міноборони планують до кінця року завершити випробування крилатої ракети «Нептун». 2000 бійців 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади оперативного командування «Захід» повернулися з передової додому у Коломию. Як місто зустріло героїв, бачили мої колеги. Усміхнені та щасливі бійці 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади гордо марширують рідною військовою частиною. Майже 8 місяців вони давали відсіч ворогу на Луганщині. Для Володимира це вже друга ротація. Каже, нинішня виявилась найтяжчою. Знаєте, як в полях, особливо в луганських полях, коли ти йдеш і три кроки, і в тебе нога важить 10 кілограмів. Плюс всі знають, яка була ця зима. Зима була важка, тобто снігів було багато, бувало, що йшов і по пояс снігу. На захист європейського вибору України Володимир став ще під час Майдану. А коли почалась анексія Криму, разом з друзями поїхав боронити від агресора півострів. Чоловіка зустрічає сім'я, головна його підтримка. Син знає, батько у нього герой. А що твій тато робить? Стріляє з автоматів і танків. А чого стріляє? Бо вбиває бандитів. 10-та гірсько-штурмова бригада створена у жовтні 2017-го. Це одна із наймолодших бригад, бойових бригад в Збройних силах України. Вона, мало того, що наймолодша, вона краща бригада в оперативному командуванні «Захід». Серед здобутків бригади – повернення під контроль України, Катеринівки і Новоолександрівки. Однак є і великі втрати. Загинули 28 воїнів, 10 під час останньої ротації. Наш з вами обов'язок, шановні військовослужбовці і всі присутні, пам'ятати, навіки пам'ятати, що таке війна, до чого вона приводить. Старший солдат Доброшицький Ростислав Русланович. За мужність та героїзм, проявлений під час виконання бойових завдань, особовий склад гірсько-штурмової бригади нагородили державними та відомчими нагородами. А командирові бригади достроково присвоїли звання полковника. Волошин Юрій Миколайович! Служу народу України! З честю виконав завдання, справилися зі всіма поставленими завдання, втримали територію, не тільки втримали, а й просунулися в сірій зоні. Ще раз показали, що Збройні сили України
Це ті збройні сили, з якими треба рахуватися. Зараз на бійців чекає відпустка, а вже за місяць хлопці вирушають на спільні американо-українські навчання та бойове злагодження, щоб через півроку знову вирушити на фронт. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Смертельне ДТП у Польщі. Загинули троє українців, ще один у вкрай тяжкому стані. Аварія сталася на одній з місцевих доріг, де водій легковика з невідомих причин втратив кермування та врізався в дерево. Як наслідок, двоє українців загинули на місці, третій помер під час операції у лікарні. У Москві під час акції на підтримку журналіста видання «Медуза» Івана Голунова затримали українця, аспіранта Вищої школи економіки Володимира Низова. За його словами, він не брав участі у протестній акції, а просто проходив повз, прямував на фестиваль «Часи та епохи». Коли він заявив, що є громадянином України, правоохоронці вирішили не відпускати його через іноземний паспорт і інкримінували участь в несанкціонованій акції. Наступного дня Низова доправили спочатку в один, а потім в інший суд Москви. В обох відмовилися розглядати його протокол. Тоді обурений українець залишив будівлю суду і поїхав додому. Сценарист і головний продюсер телесеріалу «Чорнобиль» Крейг Мезін закликав туристів, які відвідують українське місто Прип'ять і його околиці, ставитися з повагою до всіх, хто постраждав і пожертвував собою. Так він відреагував на деякі фотографії з чорнобильської зони відчуження, які туристи викладають в соціальних мережах. Зокрема, одна дівчина запостила в Інстаграм своє фото у спідньому. Нагадаю, прем'єра серіалу HBO про техногенну катастрофу спричинила туристичний бум навколо Чорнобильської атомної станції. Кількість запитів на відвідування зони відчуження зросла на 40%. Радбез ООН зібрався на екстрене засідання через атаку на танкери в Оманській затоці. Інцидент обговорили, але офіційної резолюції не ухвалили. Напередодні США звинуватили Іран у нападі на два вантажних судна під прапорами Маршалових островів і Панами поблизу Оману. За попередніми даними, їх атакували торпедами. Пожежі на облавку загасили, екіпажі евакуювали на територію Ірану. Держсекретар Майк Помпео заявив, що упевненість у причетності Ірану до цих інцидентів ґрунтовна на даних розвідки і на аналізі використаної зброї. Однак на засіданні Радбезу американська сторона доказів не надала. Зацікавлені країни вирішили провести власні розслідування. Я глибоко занепокоєний інцидентами в Ормузькій протоці. Я рішуче засуджую будь-які атаки на цивільні судна. Необхідно з'ясувати всі факти і визначити відповідальних. Світ не може собі дозволити нового протистояння у цьому регіоні. Керівник британського МВС підписав запит США на екстрадицію Джуліана Ассанжа. За інформацією ЗМІ, слухання відбудуться сьогодні просто у в'язниці, де утримують засновника Вікілікс. Журналіст відбуває покарання у Британії за те, що свого часу сховався від правосуддя. Його засудили майже до року позбавлення волі. Американці ж вимагають видати Ассанжа через звинувачення у розкраданні і поширенні таємних урядових документів. У Штатах йому загрожує тривале ув'язнення. Близько 7 років Ассанж переховувався у посольстві Еквадору в Лондоні. Музей фруктів відкрили у Лос-Анджелесі, і він уже став одним з найпривабливіших місць для креативних селфі. У приміщенні 8 яскравих інтерактивних майданчиків, кожен присвячений конкретному фруктові. Тут і гігантський банан у рожеву цяточку, і гойдалка у вигляді скибки кавуна. А ще відвідувачів частують екзотичними фруктами та морозивом. У Голлівуді виставка прийматиме глядачів до кінця липня, потім її хочуть показати в інших штатах. Ця виставка насамперед створена для Інстаграму, для соцмереж, для яскравих світлин. І мені подобається спостерігати, як сюди приходять люди та роблять креативні світлини для своїх сторінок. Але моя улюблена публіка – це діти. Вони так щиро тішаться, їм байдуже скільки лайків. Це робить мене по-справжньому щасливим. У прохолодних ваннах від аномальної спеки рятується родина бегемотів у сафарі-парку на півдні Чехії. Спеціально для них тут викопали штучний ставок. 7-річна самиця Мона доглядає за своїм первістком. Поруч із ними бавиться і 6-річна Хула. Вона теж нещодавно народила малюка, але він не вижив. Обидві гіпопотамки, за словами зоологів, проявили себе як дбайливі матусі. Тато на ім'я Майк, якому вже за 30, спостерігає за усіма на відстані. Коли вони знаходяться у великому просторі, який нагадує природні умови, ведуть себе подібно до гіпопотамів в Африці. Протягом дня відпочивають у воді, а ввечері та вночі ходять і пасуться на суші. Ну і поки що це все. Наступний випуск вийде о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.